Все почалося з того, що... Алло, Марина, здравствуй. Привет, Катюш. Да, это я, Марин, здравствуй. Я сижу в кафе и вспоминаю, как мы с тобой делали съемки детского театрального коллектива из Воскресенской. Ты знаешь, у меня появилась еще одна мысль. А не посетит ли нам снова еще один детский коллектив в Пересадовке? Как ты на это смотришь? Пересадовка? Какой там коллектив? Зоряне небо? Мы его с тобой видели на фестивале «Золотой парусток» в Русском драматическом театре. Да-да-да, помню. Хорошо, давай, когда? В эту субботу? Так ты согласна? Тогда в субботу в 10 встречаемся. Да, целую тебя, до свидания. Что ж, розпочинаємо наші театральні досліди. Thank you.
Отже, ми у Пересадівці, у будинку культури. І зараз поспілкуємося із людиною, яка нас зустрічає прямо отут, на порозі будинку культури. Це виконуюча обов'язки старости у Пересадівці, Бєгліця Ірина Федорівна. Ірино Федорівно, вітаю вас. Розкажіть про цей будинок культури і про колектив «Театр слова», який тут базується. Минулому році нашому будинку культури виповнилося 40 років. Я сама особисто пропрацювала тут 16 років до 2005 року директором будинку культури. Тому культура мені дуже близька, і я за неї дуже вболіваю. Наталя Георгіївна прийняла естафету, наш сьогоднішній директор будинку культури, 10 років назад. В травні цього місяця буде 10 років, як вона виконує обов'язки директора нашого будинку культури. З її приходом створився новий колектив – театр слову «Зоряне небо». Цей театр вона вела буквально два роки назад, він перейшов під керівництво молодої нашої, завзятої, енергійної Сиганич Аліни Сергіївни. Вона продовжила всі ті традиції, все те, що робила Наталя Георгіївна. Наталя Георгіївна присвятила дуже багато свого часу, свого таланту і вміння цьому театру. 5 років назад вони приймали участь у творчості Шевченка, в міжнародному творчості Шевченка в місті Києві. І в результаті привезли перемогу 2 третіх місця. Ми дуже були раді і радувався весь район, рукоплескали такій перемозі. Це дуже почесні місця. І 180 колективів, для нас було це свято. Зараз ми вже 2 роки, як хотіли, щоб захистити звання зразкового колективу, але все по деяких причинах не вдавалося. В цьому році, через пару тижнів, ми думаємо, що будемо захищати. Разом із дітками, які зразу приходили в театр, їх приводили мами. Мамам дуже подобалося. Діти взагалі вели всі свята, приймали участь у всіх святах, але тематика була патріотична. Виявили мами своє бажання також приймати участь у цьому колективі. На всіх святах, а їх у нас проводиться дуже-дуже багато, кожного місяця 2-3-4 великих мероприємства, куди приходить дуже багато людей. І зараз популярністю дуже великою користується цей колектив. Я, як можу, підтримую будинок культури і цей колектив. І дуже хочеться, щоб вони отримали це звання, успіху в подальшому і процвітання. Дяченко-Ростовецька Наталія Георгіївна, директор будинку культури, людина, яка свого часу організувала цей театр слова під назвою «Зоряне небо». Наталія Георгіївна, розкажіть про народження колективу і скажіть, кому прийшла думка у голову такий саме колектив і саме театр слова, а не просто драматичний маленький колектив організувати у Пересадівці. Я з дитинства мріяла стати актрисою, грати різні ролі в театрі, і тому, мабуть, зародився іменно театр слова. Коли я прийшла 10 років тому назад на роботу в Пересадівський будинок культури директором, то зразу ж створила в першу чергу театр слова. Ну, тоді він не називався театром слова, він називався просто гурток художнє слово. А потім мені прийшла ідея, що можна назвати його театром слова. І не просто розповідати вірші, а робити це гарно, на фоні музики. Час змінювався і змінювалося побажання людей бачити щось краще. І тому потім я почала у ці постановки додавати і танці, і пісні. Почала цих дітей вчити і танцювати, і співати. Спочатку це був тільки дитячий колектив. В травні місяці цьому колективу виповниться уже 10 років. 10 років театру виповнюється цього року, і цього року ви бажаєте захистити звання зразковий колектив. Коли відбудеться цей захист і як ви до нього готуєтеся? Захистити звання зразковий – це не так просто. Для того, щоб захистити звання зразковий, необхідно було, щоб дали нам ставку керівника зразкового колективу, щоб цим займалася окрема людина. Рік назад до нас прийшов молодий керівник цього колективу, Лисиганич Аліна Сергіївна. Я передала свою дитинку, свій театр слова в її руки, і тепер вона добросовісно готується до захисту звання зразковий.
Ця ідея прийшла мені, це була моя мрія уже іздавна, але весь час якось так виходило, що коли займалися культурно-освітньою діяльністю тільки директор будинку культури і художній керівник, то для цього треба було багато часу виділити, а в нас його не було. Тому що треба було різнопланово проводити заходи у будинку культури. Але тепер є така можливість, і людина цим займається, і вона горить цією діяльністю, і ми маємо таку надію, що приблизно може через місяць, можливо, трошки менше, ми захистимо звання зразкової. А зараз я хочу запросити вас на репетицію театру «Слово. Зоряне небо». Будь ласка, пройдіть зі мною в малий зал. Дуже добре. Ідемо у малу залу. На подвір'ї хлопчики в футбол. Петрик як ударив, і відразу гол. М'яч чужу квартирку тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів. Йде дідусь Кирилко і несе м'яча. Признавайтесь, чий це? Та гравці мовчать. А вікно розбилось, зважився Андрій. Дід не гикнув, ціле, ціле, значить мій. Іменини у Данилка, 7-й рік минає, 2-й торт за півгод жадівно минає. Одібрала мати решт, Єлагіна, синуля, як з'їси його ще трохи, лопнеш, наче булька, краще лоп. Дай доїсти, розридався Данил, і відходь подалі, мам, щоб не оглушило. Хто там, синку, в двері стукав? Та якийсь дідок, зовсім лисий у куфаці, в руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, і колись ходив з тобою у 4-й клас. Іди, скажи, немає, татка, то якесь брехло. У 4-м нашім класі лисих не було. Матуся хвалиться, наш син так любить звірів і тварин. Діда цапом називає. На батька каже, ти верблюд. Як підросте, то хай вступає в ветеринарний інститут. Ба
Батько дивиться у зошит, двійка, двійка, стити срам. Я і право побоявся показати таке батькам. А і Васик, першокласник, перед ним стоїть актус. А чого, пита, боятись? Я тобі не боягуз. Дарив батько з пересердя хлопчика малого, та й поплакав, переплакав, та й питає в нього. Тебе татку бив і татку бив, та ще немало, а твого татка били, теж перекладало. І сказала хлопченятко, заламивши руки, тепер ясно, звідки в тебе хуліганські штучки. Лисиганич Аліна Сергіївна, керівник дитячого колективу театру «Слова. Зоряне небо». Аліна Сергіївна, ми тільки що дізналися, що ви нещодавно стали керівником цього дитячого і, як ми вже зрозуміли, не тільки дитячого колективу. Розкажіть про колектив, скільки дітей, скільки дорослих у ньому займається і у чому, як ви вважаєте, секрет популярності цього колективу? Дійсно, я працюю в колективі нещодавно. Після закінчення університету мені запропонували, я з радістю погодилася на цю посаду. Прийшовши в будинок культури, Наталя Георгіївна мені передала колектив для того, аби ми захистили в подальшому захист звання зразковий, на чим ми на даний момент і активно працюємо. Колектив спочатку поступово він розширювався. Зараз у нас три групи. Це молодша група, вікова категорія 7-10 років, старша група, це підлітковий вік 10-17 років, і старша вже група, де у нас активно приймають участь батьки дітей, які ходять до нас у колектив. Отже, тепер у колективі займаються не тільки діти, але й дорослі, які раніше просто приходили, щоб подивитися на творчість дітей чи забрати їх в кінці репетиції додому, а тепер самі вчать вірші і, можливо, не тільки вірші. Над якими жанрами літератури працюєте більше? Дійсно, дорослі з цікавістю учать і вчать вірші, і дуже цікаві їм театральні постановки. Постановки ми робимо на новорічні свята. Далі ми плануємо на 8 березня також ставити постановки, в яких будуть залучені дорослі учасники театру «Слова». Ми здебільшого працюємо над поезією, над фольклорними творами, над гумористичним жанром, спрямуванням. У нас зараз здебільшого йде гумористичного плану все. Зокрема, звертаємося до творчості видатних українських гумористів, це Павла Глазового ми вивчаємо. Плануємо поставити на 8 березня театральну постановку гумористичного плану із старшою групою. Театр «Слова». Але, як я розумію, ви до своїх вистав залучаєте і інші колективи будинку культури. Звичайно, ми тісно співпрацюємо з всіма колективами. Це і хореографічний колектив «Мрія», керівником якого я Наталя Георгіївна. Дуже часто звертаємося за допомогою і до художнього керівника будинку культури, до Вазана Сергія Івановича, який з радістю допомагає нам. Також звертаємося до і Лунгул Ірини Олександрівни, яка є керівником хореографічного колективу «Star Dance». І саме так, разом з усіма колективами будинку культури, ми ставимо такі прекрасні концерти і тісно співпрацюємо з ними. А зараз ми можемо вам показати нашу літературно-музичну композицію про Україну, в якій задіяна старша група театру «Слова» і в якій задіяні учасники з інших колективів. Дуже добре, тоді проходимо до імпровізованої глядацької зали. Thank you.
Я так хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працюю і працюю зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і годі від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, Дніпро, терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка. Пересадівському будинку культури є чудовий театр слова «Зоряне небо», там, де наші дітки отримують задоволення, розвиваються, приймають участь у фольклорних постановках. Коли я побачила, як виступають наші дітки, я дуже-дуже загорілася. І спочатку в мене виникало таке питання, а чи зможу я виступати? Я дуже хвилювалася, але перший мій виступ, і я дуже-дуже отримала дуже велике задоволення, мені дуже було приємно, і я повірила в себе, що вже не в дитячому віці, але можна насолоджуватися танцем, словом. Люблю театральні постановки, наприклад, Шекспіра, Гамлет. Ми ще з одною дівчинкою ставили ось таку постановку. З нами працювала Аліна Сергіївна. Ми прийшли, запропонували їй, чи можна так от. Вона сказала, що можна, давайте пробувати. І тоді ми поїхали ще на конкурс з цим уривком. І в Пересадівському будинку культури теж виступали. У мене багато друзів ходять на театр слова. Братик і мама також. Я прийшла займатися в Дом культури після того, як дочка, перша дочка танцювала у Наталії Георгіївни, і потім дочка пішла в театр «Зоряне небо». І ми от з мамою вирішили зібратися і теж зайнятися творчеством. Нравиться, поки є сили, будемо займатися. Катерино, у всіх спитала про враження від того, що ми сьогодні побачили, окрім тебе. Ти так загадково посміхалася, коли дивилася на учасників колективу, на дітей, на дорослих. Про що думала у ті моменти? Мариночка, улыбаясь, я вспоминала те минуты, когда стояла перед выбором, какой же коллектив предложить для съемок. И очень рада, что я инициировала съемки именно данного коллектива театра слова «Зоряне небо». Этот коллектив является уникальным для Витовского района, так как в нем собраны люди совершенно разных возрастных категорий. Это и детки от 5 лет, и их старшие братья и сестры, а также их родители, мамы и папы. И помимо того, что они занимаются драматическим искусством, также они танцуют и поют, и тем самым представляя Витовский район во всей красоте и во всей палитре творческого выражения. Катю, дуже дякую тобі і сподіваюся, що цей колектив не останній колектив, з яким ми познайомилися у Витовському районі. Тож театральні досліди тривають. Thank you.